Цьогорічна господарка Олімпіади Південна Корея передала олімпійський прапор Пекіну. Саме це місто буде столицею наступних зимових змагань у 2022-му. Урочисту церемонію провели посеред найвідомішої ділянки Великої китайської стіни під назвою Бадалін. Тим часом у Токіо вже готуються до літньої олімпіади, яка відбудеться 2020 року. Організатори представили новостворені талісмани спортивних змагань. Це дві фігурки, намальовані у стилі японських коміксів, манга та розфарбовані у рожеву та блакитно-білу клітинку. Героїв наділили особливими рисами характеру та надприродними вміннями.